Мої вітання всім телеглядачам телеканалу М-студія. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні ми спілкуємось з Ігорем Гусєвим, військовим комісаром Мукачівського військового комісаріату. Моє вам вітання. Як відомо, Кабінет міністрів цього року дещо відтермінував весняний призов у зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції. А розкажіть про ці зміни. Все ж таки військову службу ніхто не відміняв, але зміни відбулися. Вітаю всіх глядачів. Значить, цей у нас призов, він має свої особливості заведення карантинних заходів, тобто, згідно указу президента, ми почали оповіщення і проведення медичних оглядів призовників з початку березня, як в підготовчий період. А відправки призовників були сплановані спочатку з квітня по червень. Із-за карантину з 16 березня все це було призупинено, потім були внесені зміни в указ президента, і терміни на даний час призову – це червень і липень. Відповідно, керівництвом обласного військового комісаріату нам було визначено завдання і сплановані терміни відправок. Тобто у нас перші відправки йдуть до лав Збройних сил, це з 15 по 19 червня. Потім йде комплектування інших військових формувань. І в середині липня ми закінчуємо поставку призовників до лав Збройних сил і інших військових формувань, які згідно законодавства комплектуються військовими комісаріатами. Проведення цих заходів на даний час організовано згідно вимог постанови Кабінету міністрів з урахуванням обмежень цих карантинних. Нас забезпечили повністю засобами захисту, тобто призовник, приходячи до військкомату, отримує маску, може обробити руки дезрозтворами. Відповідно, видаються, якщо потрібно, гумові перчатки одноразові. І робиться розподіл, щоб не було великого скупчення людей. Ну, такі от особливості за коронавіруса призову. Тобто будуть певні дотримані обмеження, карантинні обмеження, власне, коли призивається особа? Так. По-перше, додавилось додатковий аналіз ПЛР-тести. Зараз ведеться перемовина, просто що не забезпечили нас останніми тестами на наявність антител в крові людини, щоб вже визначати, що, бо є дуже велика кількість безсимптомників, які теж можуть принести зараження в той колектив військовий, куди він піде служити. І після цього тільки проводиться вже висновок, чи людина придатна до проходження військової служби як призовник чи ні. Тому що ну, на даний час без цих заходів не можна. Потім будемо ще, бажаємо ми отримати пояснення, тобто яким чином перевозити ще хлопців. Тому що теж є обмеження, в якій кількості, це додаткові затрати. От, на район, на місто, тому що якщо раніше можна було одним автобусом привезти їх, зараз може бути потрібно декілька разів відвозити їх. І, ну, будемо виконувати задачі, які поставлені. Тобто кожен призовник повинен бути здати тест на коронавірусну інфекцію? Однозначно. Без цього теста він не може вступити до лав Збройних сил України? Так, навіть хлопці, які мають, наприклад, певні вади по здоров'ю, так як вони потім направляється військовим комісаріатом, так як ми обстеження не проводимо, у нас лікарі працюють по цим документам, які вони приносять. Якщо він виказав якісь карги, і відповідно це підтверджено документами, то його направляють в лікарню, або в ЦРЛ, або в ВКЛ, або в якусь спеціалізовану клініку, де він підтверджує свій діагноз. Вони все одно при прибутті до лікарні спочатку здають аналізи, а вже потім на наступний день проходять ці обстеження або їх кладуть на стаціонар, ну, в залежності від того, які скарги, яке потрібно йому обстеження і лікування. Чи змінилася вікова категорія призовників? Тобто з якого віку хлопець може бути призваний до лав Збройних сил і до якого віку? Значить, цей призов теж він в цьому плані має особливості, тому що згідно указу ми призиваємо з 18 років.
Спочатку було анонсовано, що минулим міністром оборони, що будуть якісь внесені зміни про добровольний порядок призову цієї категорії громадян, тобто 18 до 20. Але на даний час чітко механізми ми поки не отримали і в закони зміни ніякі не вносили. Тобто ми проводимо роботу чітко з 18 років. А із-за того, що перенесений призив на липень, у нас певна категорія громадян, яка закінчує навчання і мали відсрочку до 30 червня, тобто раніше по указу ні під призов, під весняний не попадали, могли спокійно дати документи на вступ і відповідно продовжити навчання. На даний час вони підпадають під призов. І зараз ці хлопці, які не нададуть відповідні документи для підтвердження відсрочки, будуть нами представлені на обласній призовній комісії, щоб там по ним було вирішене питання. Тому що я як районний військовий комісар і призовна комісія районна не має повноважень приймати рішення по відсрочці в даному випадку. Тобто є в статті закону норма «інші причини», якраз це підходить на даний час під «інші причини», але висновок робить і по наданню відсрочки обласна призовна комісія. Отака от особливість. Тобто ми зараз працюємо з хлопцями з 18 до 27 років, кому на момент призову виповнився такий вік. Хто ще має право на відстрочку? Хто вирішує, чи давати особі відстрочку, чи не давати? На якому рівні це вирішується? Рішення приймає призовна комісія на підставі тих документів або заяв, які надає призовник. Тобто в статті 17 закону про військову обов'язки і військову службу чітко регламентовано ті причини, по яким призовник має право отримати відсрочку на даний призов. Тобто основні аспекти які? Основні аспекти – це сімейні обставини, наявність хворих батьків, дітей, наявність маленьких дітей. Є обставини по освіті, тобто хто навчається на денній формі навчання, вони надають військкомат кожен рік до 1 жовтня довідку, що він навчається, йому надається відсрочка. Є, наприклад, навіть зараз норму ввели, це служба в резерві. Тобто, якщо хлопець заключив контракт в резерві, навіть призовник, він має на відсрочку на ці 3 роки, що він підписав контракт, а після закінчення другого контракту він взагалі строкову службу не проходить. Є у нас хлопці, які проходять службу в поліції, їм також надаються відсрочка. Ну і там ще велика кількість цих документів, причин. І на підставі наданих документів надається відсрочка. Можна почитати, бо стаття дуже велика, регламентується, постійно вносяться в неї зміни, додаються якісь інші причини. Яку кількість осіб планують призвати цього року? Значить, військовий комісаріат Мукачівський отримав наряд на 112 чоловік. Тобто у нас, виходить, якщо взяти розподіл по району, по місту, то 52 чоловіка ми повинні призвати з міста і 60 – з району. Тобто 112 чоловік – визначений наряд. І на цю цифру ми будемо старатись виходити по виконанню. Де будуть служити хлопці? Чи є така ймовірність, що вони можуть потрапити до зони бойових дій на Сході? Чи все ж таки вони будуть служити в інших місцях? Значить, ніяких змін по поводу, що хлопці будуть строковики, скажу так, вони законом заборонено призивати їх до зони ООС, тобто там, де йдуть на даний час бойові дії. Тобто вони всі служать в місцях постійної дислокації, в тих військових частинах, куди вони будуть призначені. На виконання бойових завдань йдуть тільки хлопці, які заключили контракт. Без заключення контракту, ніякого строковика – це серйозна відповідальність, порушення закону, кримінальна відповідальність за це, тому це чітко регламентовано. А принцип комплектування йде, не йде якби по всій Україні, але 50% десь залишається служити в тому оперативному командуванні, звідкіля він був призваний, а 50% може бути розподілено по іншим військовим частинам по Україні. На даний час всі хлопці, що призиваються, спочатку йдуть до навчальних центрів,
Тобто вони проходять навчання протягом приблизно 2 місяців, а потім уже їх розподіляють по тих військових частинах, де вони подальшому проходять службу. Як відомо, в Україні дещо спростили умови прийняття до служби за контрактом. Чи це правда, чи так і є? Ну, трішки розкажіть більше про службу за контрактом. Ну, тут, опять же, от в цьому призові, і, ну, в цьому році, неправильно, в цьому році получилось із-за карантинних заходів є певні, так скажемо, незручності. Наприклад, тут у нас зараз велика кількість бажаючих уже людей, які оформили документи, не можуть бути прийнято по контракту, тому що вони повинні йти через навчальні центри. Тобто це або категорія неслуживих, тобто вони не проходили раніше службу, або у них велика перерва між тим періодом, коли вони закінчили службу, тобто більше 5 років, якщо людина звільнилася, його теж не можна напряму, тільки через навчальний центр можна призвати, а навчальні центри поки людей із-за цих карантинних заходів не приймають. По-друге, от у нас проблема по Закарпаттю, то, що на даний момент не працює адміністративний центр надання довідок по кримінальній відповідальності. Тобто теж там із-за того, що є випадок захворювання, вони поки що не працюють, цей сервіс. Опять же, вирішували питання по здачі аналізів і прочому, тому що лікарні не приймали людей. Ну, всі ці питання от, йдуть на зустріч з керівництвом, ми спілкуємось, якось вирішуємо, а от часу чекаємо, вже чекаємо, що дадуть, транспорт почав ходити, дадуть команду, і ми всіх отобраних будемо старатись відправити вже до навчальних центрів, після чого вони підуть служити до тих з військових частин, від Киля вони отримали письмову згоду команди. Насчет того, що зараз стало простіше, в принципі, умови ну, не змінилися, як на мене. Що додався цей аналіз на COVID-19, щоб, дай Боже, хвора людина не попала в підрозділ, не наражала на безпеку. Які переваги служби за контрактом? Тобто, що може отримати контрактник? Якісь пільги від держави? Що він отримає? Ну, згідно закону, дуже велика кількість пільг, як у військовослужбовців. Просто раніше ніхто не звертав, ну, як скажу так, раніше не було стільки у нас учасників АТО і бойових дій. Тобто їх була певна кількість, які, люди, які проходили там в Афганістані свого часу службу, або в Югославії, в інших там гарячих точках. Але зараз у нас практично от, ну, 90%, навіть беру по своєму невеликому колективу, у мене практично всі пройшли АТО і мають статус, і відповідно отримують пільги. Тобто це і проїзд в транспорті пільговий, і 25% за комунальні послуги знижка до 25, 25% платять. Це і по навчанню дітей, є пільгові по лікуванню самих військовослужбовців і членів сімей, це теж прописано в законодавстві. Отримання тих же земельних паїв, тобто можна отримати і під застройку, і під ведення сільського господарства, і під дачний участок, і під гараж. Тобто визначена законом ця норма. І ще багато, воно регламентовано і чітко виконується. Який мінімальний термін контракту? Мінімальний термін на даний час 3 роки, але є в законі прописані, наприклад, от людина, якщо звільняється, і потім вже призивається назад через невеликий термін, там до року можна бути призватись. Також є особливості в залежності від вікової категорії. Тобто, якщо військовослужбовець вже доволі таки певний час прослужив у Збройних силах, і, наприклад, він фахівець, який востребований, да, є велика кількість таких спеціальностей, яких вже зараз і не завжди навчають,
і йому може заключити контракт взагалі до, наприклад, кінця терміну його перебування, ну, по віковій категорії. Тобто, наприклад, військовослужбовець зараз до 60 років, да, йому от 59 років, він на рік підписує до кінця, до виповнення йому 60 років. От таким чином. А так, хтось йде з нуля, так скажемо, 3 роки – це мінімальний контракт, від 3 до 5 можна теж так заключити. Якщо строковик, ну, фактично, за вашими словами, не може потрапити до зони бойових дій на Донбас, то яка ймовірність потрапити на схід у контрактників? Тобто вони відразу можуть вступити до лав Збройних сил України і відразу потрапити на схід, так? Після, ну, якщо він не служив, то тільки після навчального центру. Тобто це як практика, тому що людина не обучена, вона, виходить, ну, от ніяка користь буде там при проходженні служби. Скільки приблизно повинна людина навчатись, скільки чоловік повинна вивчити? Там в залежності від того фаху, який він отримує військово, ну, приблизно так в середньому 4-5 місяців проходять навчання в навчальному центрі. Хтось трохи менше, хтось трохи більше, в залежності по ситуації. Якщо людина досвідчена, вона відразу може потрапити на схід? Якщо людина досвідчена, має досвід, особливо бойовий, і бригада, і той підрозділ залучається, вони з цим підрозділом виходять вже там в зону ООС, де виконує поставлені задачі. Ну що ж, дякую вам за розмову, а вам, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. В ефірі була програма «Діалоги». До зустрічі в ефірі, побачимось на цьому ж каналі.